У віночках та вишиванках третьокласниці 5-ї школи готуються до виступу на великій сцені у драмтеатрі. Ми будемо виступати вишиваночка. Це буде пісня така? Так. Бо недавно був тиждень України. Тому що вона найгарніша, найкрутіша і найбарвистіша. І вона завжди переможе. Так. Концерт спонтанний. Нещодавно у школі проходив тиждень України. Захід ініціювало шкільне самоврядування. Мета – дізнатися якомога більше про традиції та звичаї різних регіонів країни. Ми мали змогу трохи дізнатися про Україну, про наші області. Мені запам'яталася ярмарка наша. Там було дуже багато смаколиків. І запам'яталася підготовкою, як всі старалися. І це справді було свято для нас. Він був такий яскравий, у нас був ярмарок, ми не збирали дуже багато грошей. Ми робили презентації, ми за це заробляли бали, ми робили сценки, анекдоти. Ну, воно запам'яталося тим, що було дуже весело. Ми представляли область Одеську, різні робили жарти. Ось вівторок ми робили жартівливий день, коли ми представляли щось, і в середу у нас були таланти, а в четвер ми робили ярмарку, готували одеські там страви різні, і в п'ятницю у нас був день ігор, коли ми грали в футбол, різні ігри. 5 конкурсних днів приємно вразили членів журі. Я як член журі була дуже здивована, тому що в нас виявляється скільки талановитих дітей, я навіть не підозрювала. Кожен клас представляв окремо область. Креативили, як могли, скажу я вам. Це були і вірші, це була гра на інструменті, на гітарі, на фортепіано, це були вокальні номери, це були хореографічні номери, тобто діти по максимуму з себе вижимали. Тому для дітей, звісно ж, важливо показати свої номери не тільки для журі, для адміністрації школи, а й, звісно ж, для батьків. Ключовим заходом того тижня став благодійний ярмарок, де діти продавали традиційні українські смаколики і заробили 36 тисяч гривень. Ви знаєте, ми коли сиділи як журі, нас перехоплювало дух. Ми плакали. Ми сміялися, ми раділи, що в нас такі діти, тому що це, ми рахуємо, це найбільше те, що вони могли зробити задля перемоги. В день ярмарки, це був четвертий день роботи нашого тижня України, діти зібрали 36 тисяч, які передали на ЗСУ. Концерт у драмтеатрі із кращих номерів став справжнім подарунком для дітей та дорослих.